віддана на відкуп тим олігархам, які з'явилися абсолютно неминучі, абсолютно закономірні і в Росії, і в Україні. Інакше не міг відбутися перехід від радянського до пострадянської економіки. І оці Єфремови, один з них, власне кажучи, сам Єфремов зараз уже ув'язнений, слава Богу, і Ахметов, якого теж треба дати йому оцінку. Вони, по-перше, збагатилися, особисто збагатилися на підставі всього цього, що відбувалося в Донбасі. А по-друге, вони залишили Донбас таким, яким він був в індустріальну епоху, як Кардіф в Великій Британії, як Рур в Німеччині. Тобто це епоха вугілля і сталі. Це індустріальна епоха, яка закінчила своє існування десь всередині, після Другої світової війни, всередині ХХ століття. Світ вже рухається в бік постіндустріального суспільства. Його не можна назвати тільки інформаційним, хоча от мобілки наші, чи планшети оці, чи це така дуже добра ілюстрація того, куди ми рухаємося взагалі. І тут зовсім інша структура національного доходу і все. А Донбас залишився таким, що і всі ці проблеми, які були характерні і для центральної України, зубоження населення, власне кажучи, передусім, вони були характерні для Донбасу. І з точки зору соціальної, і Київський Майдан, і Донецькі всі ці антимайдани, вони були явищем однопорядковим. Інший був ракурс, інший був вектор суто політичний, але з точки зору економіки все було те ж саме. І ми повинні зробити висновки, якщо нам вдасться утримати Донбас, я думаю, що вдасться, тому що не стільки Україна тут здатна все це зробити, скільки весь світ. А весь світ, власне кажучи, переконався в тому, що країна, яка має другий потенціал ракетно-ядерний, стає надзвичайно небезпечною, небезпечною для всього світу. І ми не перші, була Грузія, була Молдова, але все-таки вже світ інший і по-іншому буде сприймати це, що відбувається. І я думаю, що може сьогодні-завтра вже буде оголошений воєнний стан в Україні. І тоді набагато легше буде розв'язувати багато різних питань. Але те, що ми знаходимося на новому витку історії, це абсолютно зрозуміло. І це повинні зрозуміти і вчителі, які навчають дітей, не тільки історії, а взагалі світобаченню. І тому все те, що в нашому інституті робиться, те, що Міністерство освіти буде робити найближчим часом, все це має велике значення. Я не думаю, ми не можемо підручники для 11 класу зробити з історії України дуже швидко, тому що це великі гроші. Таких грошей нема у міністерства, нема ні у кого. І все це буде тільки через кілька років. Але різноманітні методичні посібники, такого типу, які ми робили, до речі, в 89-му, 90-му, 91-му роках, вони будуть зроблені і вони нададуть допомогу вчителям. Вот еще такой вопрос, то, что касается содержания учебника и отражения. Дело в том, что вот сейчас пока в память о Небесной Сотне. Очень много, с одной стороны, есть мероприятий, где, таких живых, да, и когда дети становятся инициаторами, например, помогать бойцам АТО. Вот, с другой стороны, очень много мероприятий, которые учителя проводят формально. Я уж просто сама сталкивалась с этим. И вы говорили о советском нашем наследии. Вы все знаете, что там в советские времена изучали там действительно,
каких-то героев, которых, изучение которых было настолько формально, настолько доведено до какого-то абсурда, что это вызывало у детей, наоборот, отторжение вместо того, что хотели проявить. А вот когда мы говорим о воспитании патриотизма, да, как вы думаете, вот эту вот память о Небесной Сотне, сейчас очень много там указов идет о том, что день и так далее. Как это сделать вот так, чтобы это было понятно детям, чтобы действительно донести до них? Знаете, я дуже тісно співробітничаю з газетою «День». Ця газета, вона випускається двома мовами і має дайджест ще додатково англійською мовою, і має дуже солідну підтримку в інтернеті, сайт, дуже такий, навіть не сайт, а цілий портал. І ця газета пропагує багато що. І з точки зору історії ніхто не зробив так багато, як ця газета. І зараз ця газета дає буквально в кожному номері нариси конкретних людей, конкретних героїв, в тому числі і тих, хто вже загинув там на Сході, на Донбасі. І це може не буде мати негайного ефекту, але всі ці нариси будуть реалізовуватися і в книгах, тим більше, що газета «День» і цілу бібліотеку створила вже пару десятків книг бібліотеки газети «День» є. І все це буде реалізуватися і в кінофільмах, і ну, в будь-яких формах, які потрібно донести до населення, передусім до дітей, з тим, щоб всі ці герої, які формуються на наших очах, щоб вони були усвідомлені суспільством. Адже не, ну, можна сказати так, я думаю, що тут треба сказати про це, що сам термін «Герой України», він скалькований. Скалькований з Героя Радянського Союзу. І значною мірою він має таку совковість. Дуже багато при колишніх президентах було нагороджено званням Героя України тих людей, які зараз, власне кажучи, повинні сидіти в тюрмі за те, що вони зробили, власне, в останні два роки. Отже, тут мова не йде про формальні державні, так би мовити, нагороди, а мова йде про те, що пам'ять про тих героїв, які віддали своє життя для того, щоб Україна була і незалежною, щоб Україна була європейською країною, вона повинна йти в глибину нашого суспільства. Це дуже важливо. І в цьому відношенні не скажу, що підручники з історії, вони дуже так, ну, набагато складніше їх робити, ніж якісь вкладиші, якісь брошури, якісь інші форми, які матимуть доступ до вчителів. Всі ці форми, вони повинні діяти. Да, буквально вот еще в связи с этим, тогда ваш следующий, вот в связи с этим, с формой подачи, да, вот как историк, как историки оба наших гостя, учителям истории, что бы вы посоветовали не делать на уроке? Ну вот может какие-то такие подсказки, чтобы это не превратилось в формальное. Ну, я бы хотела сказать, что вот по поводу подхода к школьным учебникам. Вот много говорил Станислав Владиславович, кое-что можно согласиться со многим, но кое-что можно и оспаривать. Дело в том, что мне кажется, что история Майдана, история революции гидности, это все-таки предмет не столько истории и не столько предмет школьного учебника, сколько предмет исторической памяти. Дело в том, что очень многие отождествляют понятие история наука, исторической науки и исторической памяти. Причем этим грешат не только обычные интеллектуалы, но в том числе и профессионалы-историки. Между тем, эти понятия не отождественны, они имеют существенное различие. То есть история наука предполагает изложение серийных каких-то событий в определенной последовательности. А вот память
Она имеет разные определения: социальное, культурное, коллективное, историческое и так далее. Память представляет собой конструирование образов, определенных образов прошлого. То есть не сплошная картина, а определенных образов прошлого, которые соответствуют потребностям сегодняшнего дня, а еще более потребностям определенных элит или социальных групп, которые или заинтересованы в сохранении существующего порядка вещей, или в изменении этого порядка. То есть память очень избирательна. Это первое. И второе. Память, историческая память, это конструкция. Мы ее конструируем. И в литературе есть понятие, французский историк Пьер Нора, он произвел такой маленький историографический переворот, он ввел сознание понятия места памяти. Вот для Франции, Франция места памяти, это Жанна д'Арк, это солдат Шевен, это Эйфелева башня, это 14 июля и так далее. Для Украины такими местами памяти могут быть Чернобыль, Бабин Яр, Голодомор, Шевченко, там, Грушевский. И в том числе местом памяти для Украины будет, конечно, Майдан. Майдан 14 года. То есть места памяти – это способ репрезентации памяти, да? Каких-то образов прошлого, воспоминаний в сознании определенных социальных групп. И существуют определенные стратегии, как это представить, как. То есть есть такое понятие, как политика памяти. Там можно много говорить, что это означает, но реально политика памяти – это то, как мы конструируем эти образы. Вот наше сегодняшнее собрание – это есть не что иное, как официально такой массовый дискурс создания вот этого образа Майдана или революции гидности. И вот эти все мероприятия, связанные с празднованием, значит, этого события, определенных дат, это вшанование деятелей, людей, имена, которые связаны с Майданом. Кстати, вот я говорила о двух версиях Википедии, украинской и российской. Так вот, я не занималась контент-анализом, но вот то, что так бросилось в первом приближении, в русской версии Википедии нет понятия «небесная сотня». То есть, вы понимаете, одни и те же события, они представлены в разных ракурсах. И это и есть формирование образа, и это есть историческая память. Поэтому вот эти мемориальные войны, которые сейчас ведутся, то есть переименование улиц, вот насколько мне известно, во многих городах уже возникли площади героев Небесной Сотни. В Днепропетровске есть уже проспект Сергея Негояна. Проспект Калинина заменили на проспект Сергея Негояна. Там в западных областях тоже вот много таких переименований. То есть вот эти мемориальные войны, которые ведутся, это вот часть формирования этого, этой исторической памяти, этого образа прошлого, конкретного образа, то есть образа Майдана, вот что такое Майдан. И мне кажется, что школьный учебник, он должен быть ориентирован как раз на вот это интерактивное, ну что ли, восприятие истории Майдана. То есть это не несколько строчек в учебнике, абзац или несколько страниц. Скорее всего, это определенная политика, это определенная программа того, как не сделать это таким вот обыденным, неинтересным. Это то, вот о чем вы спрашивали. Как все-таки поддерживать интерес, чтобы это не превращалось в такую обязаловку и рутину, чтобы люди и дети, действительно старшие классы, младшие классы, чтобы они относились с пониманием, с сопереживанием к этим событиям. А что для этого надо? Это вот какие-то такие неформальные, что ли, я не знаю, это методисты, наверное, должны вырабатывать вместе
может быть, с психологами, с социологами, с историками, вот эти комплексы мер, заданий. То есть это вот экскурсии могут быть по этим местам. Это могут быть сочинения на тему Майдана. Это может быть создание маленьких семейных архивов, то есть участников, непосредственных участников этих событий. Это аудио, видео, какие-то материалы, которые будут создавать дети своими руками. Вот если они будут этим заниматься, то я думаю, что это останется у них и в памяти, и в сознании, и в душе. То есть, причем это не исключено, что это может по-разному восприниматься детьми. Это может быть восприниматься как триумф или как катастрофа, как жертва или герой. То есть в этом и особенность, в этом и отличие памяти от, собственно, исторической науки, от науки истории. И о Небесной Сотне. Конечно, надо создавать музей. И сейчас, когда еще есть артефакты, когда можно еще их собрать, там можно решать вопрос, где он, где целесообразно его расположить. Может быть, это не делается мгновенно, это не делается одним решением, росчерком пера, что там в Октябрьском палаце или в Украинском доме. То есть это надо подумать. Да, надо собрать материал, это бесспорно. Надо собрать все памятники, которые снесли, и которые, может быть, будут, то есть аудио-видео зафиксировать те памятники, которые будут создаваться. Да, это все экспонаты музея, будущего музея Майдана. Но что касается Небесной Сотни, то тут речь, видимо, идет не о материальном памятнике, не о материальных артефактах. Мне кажется, что лучшим памятником Небесной Сотни будет расследование все-таки всех этих дел, наказания. Нет, это должно быть в сознании людей. Сейчас очень активное наше общество, и оно должно, в общем-то, получить этот ответ на эти вопросы, наказать виновных. И самым главным памятником, мне кажется, Небесной Сотни будет достижение того, за что они отдали самое дорогое свою жизнь. Это борьба с коррупцией, это евроинтеграция и это права человека. Вопрос вы хотели задать? Если можно, все-таки могли бы рассказать, как идет работа над все-таки этим новым учебником. Я так понимаю, что сейчас дети учатся по вашему учебнику в 11 классах, вот он самый актуальный. Все-таки это дискуссия, есть какая-то дискуссия между историками. Ну, мы понимаем, что это все-таки вот эти вкладки о Евромайдане, они очень тесно связаны с политикой, которая есть в государстве. И тем не менее, как историки на это смотрят, а как вообще идет работа? Я б хотів почати, відповідаючи вам, звичайно, але хотів би почати з того, що тут Ірина Іванівна привела нашу дискусію в трошки інше русло, в русло національної пам'яті. І якщо так, то давайте зробимо деякі визначення. Є минуле, яке не можна переробити, тому що воно вже пройшло, і воно залишається абсолютно незворушним. Але є історія про це минуле, є розповідь про це минуле. І от цією розповіддю займаються люди, професіонали, яких можна назвати істориками. І є термін переписування історії. Він має нібито негативний такий характер. Але він має бути не позитивним і не негативним. Ми повинні зближати, з'єднувати минуле з історією, для того, щоб історія була об'єктивною, щоб вона відображала минуле адекватно, на 100%. Це важко зробити, це дуже важко зробити, тому що є різні інтереси. І інтереси конкретних людей, які пишуть історію, і інтереси держави, і інтереси інших держав я знаю, що
можуть бути це інші держави, фінансувати ці дослідження, які діють на користь цих держав. Ну, тут по-різному все. Але історична пам'ять, дійсно, це не історія і це не минуле, а це уявлення про минуле, яке ми маємо. І ясно, що ми не маємо національної пам'яті, історичної пам'яті, ну, про події там 5-го століття чи 10-го століття. Національна пам'ять, як правило, сягає трьох поколінь, тобто людей, які батьків, дідів і дітей. Це століття, не більше, ніж століття. І тут дуже важливо, що вчитель, звичайно, навчає дітей і вчить їх історії, це ясно. І підручник вчить історії, це теж ясно. Але і батьки, і діди теж вчать тому, що з ними трапилося. І дитина на цій основі набагато ефективніше сприймає родинну пам'ять, ніж всі ці книжкові знання. Не обов'язково книжкові, зараз інтернетівські. У нас все це в інтернеті дуже примітивно, але є WhatsApp History, там цілий канал історичний, який дуже добре фінансується і дуже популярний. І оця родинна пам'ять надзвичайно важлива. І наша велика біда в тому, що в радянські часи родинна пам'ять перервалася. Виходячи з концтаборів, а вийшло близько мільйона людей в Радянському Союзі, коли Хрущов відкрив шлюзи ці, їм, звичайно, вони давали підписку, що не будуть ніщо там розповідати, що з ними трапилося. Але незалежно від цієї підписки вони не розповідали, а особливо в часи Сталіна не розповідали нічого, щоб діти, а діти це ж дитина, вона ляпне, так би мовити, при чужих, а потім не вона буде винна, а за 58 статтею Карного кодексу батьків заарештують. І тому тут була просто така грань, яка відділяла пам'ять батьків від того, що ще могла знайомитися дитина. Є виключення. Є виключення, і це західні області України. По-перше, вони, я вже казав, вони на два покоління, а не три покоління були при радянській владі. Але і ці два покоління, коли вони були при радянській армії, там була Українська повстанська армія, там була організація українських націоналістів, і там не перервалася оця пам'ять від батьків до дітей. І зовсім таки можна по-різному оцінювати все це, але коли були оголошені перші вільні вибори, це 89-й рік, Верховну Раду України, то тільки в трьох західних областях, ці три західні області послали народних депутатів антикомуністів. А в усій радянській Україні, в усіх інших областях це були так само комуністи, як і раніше, але їх вже назвали суверен-комуністами, тому що вони стояли за відділення України від Радянського Союзу і пропагували це, і робили, власне кажучи, готували ґрунт для референдуму. Я кажу про Кравчука і всіх тих, хто за ним йшов. Ну, а треба, ясна річ, формувати національну пам'ять. Треба формувати. І не випадково в двох країнах, які найбільше зазнали, трагічна історія була, це Ізраїль і Польща, там були створені інститути національної пам'яті. А в Україні вже, на, так би мовити, слідом за цим, це в часи президентства Ющенка, теж у нас була створена державна структура під назвою Інститут національної пам'яті. Ну, потім прийшов Янукович, змінилося начальство в цьому інституті, він статус свій змінив і почав займатися зовсім не тим. Ну, тепер знову змінилося все.
Тобто це державна структура, і по-різному вона охоплює населення, по-різному тут можуть мати ефект діяльність цих працівників, які там є. Але головне що? Головне, що зараз пам'ять про все те, про ту ж саму Небесну Сотню, вона формується на наших очах. І діти, мільйон біженців зараз з Донецька і Луганська перебуває в наших лавах, тобто в Україні, ще 1 мільйон в Росії, чи Польщі, чи де інше. І цей мільйон вчиться зовсім іншому, ніж те, що вони бачили, будучи в Донбасі. Це великий прогрес, я скажу, і ми просто вчимося історичному процесу, історичним закономірностям, які відбуваються на наших очах і робимо з цього висновки. Я думаю, що ці висновки будуть дуже позитивні для нашого європейського вибору, для дальшої історії України. Так ви все ж таки не відповіли на запитання, чи є дискусія між істориками зараз, на якому етапі ця підготовка цих додатків Євромайдану шкільному курсі? Чи приймаєте ви участь взагалі, чи є між... Ну, я вже сказав, коли починав розмову, що я особисто не беру участі в тому додатку, який підготувало, воно вже підготувало Міністерство освіти. Один з співробітників в тому відділі, де я працюю, один з авторів цього додатку. Це приблизно 1,5 друкованих аркуші, брошура буде видана масовим тиражом. Але в Інституті історії, само собою, я вже казав, в українському історичному журналі в кожному номері, він виходить 6 разів на рік, будуть матеріали для вчителів, рубрика така, яка буде присвячена Майдану, і не тільки Майдану, ще трошки більш ширшому такому поняттю, сучасним тектонічним тим змінам, які відбуваються в нашому суспільстві, для того, щоб вчителі могли це осмислити. Це дуже важливо. Ну, і я так бачу, що все-таки є наміри у уряду і організувати українське кіно, бо радянське кіно було дуже ефективним для пропаганди радянського способу життя, і нам треба брати кіно на озброєння. І телевізійні канали, які зовсім не перебувають ще в наших під контролем тих людей, які бажають Європу, я так скажу. Ну, а відносно газет, я вже не знаю. Після того, як газеті сьогодні, дуже професійні газеті, став очолювати цю газету Олесь Бузина, я взагалі не знаю, до чого все прийде. А чи є дискусія між істориками щодо цього додатку? Чи бачили, чи дискутують якось між собою? Чи ну, що значить дискутують? А чому дискутувати? Ну, розкажіть, просто я його не бачила, чи згодні ви, чи всі істориками вони згодні, чи дивляться, ну, чи ну, немає такого політичного забарвлення. Як взагалі виглядає цей додаток? Ну, ви ж точно не бачите. По-моєму, наш народ зараз, незважаючи на всім, ну, крім Єфремова, звичайно, і там ще деяких олігархів, він дуже згуртований. І тут дискусії з приводу незалежності України, дискусії з приводу історії України, ключових моментів історії України нема. Ми ще повинні оволодіти нашою історією. Все ж таки, кожна країна мусить мати історичний підручник і взагалі таку академічну історію, починаючи від кам'яного віку ще. І я стоїть, що в межах сучасних кордонів України ми маємо дуже багато чого, цих історичних фактів, якими ділили ці факти з сусідньою Росією. Нам треба якось відірватися від цього, припинити твердити про наявність, бо це нісенітниця, власне кажучи, єдиної давньоруської народності. Ось в цьому йдуть дискусії, з цього приводу, тому що у нас залишилося серед академічного складу нашої академії наук, академіків, залишилися люди, які суто радянського виховання,
які мають велику вагу, так би мовити, але застарілі погляди. І з цими ми дискутуємо. А коли можна побачити це видання? Коли можна буде